період часу з 1 липня по 1 серпня 2016 року на території області проводиться місячник добровільної здачі зброї. Тому, шановні громадяни, у вас є унікальна можливість у разі виявлення або зберігання зброї без передбаченого законом дозволу звернутися в органи поліції для добровільної здачі. Всі, хто добровільно надасть зброю, звільняються як від адміністративної, так і кримінальної відповідальності.